Майже 3,5 гектара площа, яку додатково облаштують під кладовище барвінок. Відповідне рішення одноголосно було прийнято сьогодні на засіданні виконкому Ужгородської міськради. Питання внесли до порядку денного через критичну ситуацію, що склалась в місті. Кількість померлих різко зросла. Якщо порівнювати з відповідним періодом минулого року – на 40%. Барвінок – єдиний діючий цвинтар Ужгорода. Місць на нові поховання з теперішніми показниками смертності там вистачить щонайменше на тиждень-два. Багато хворих, кожний другий фактично у нас іде як ковідовський. Міська рада і мер вирішили питання з землею в районі кладовища Барвінок, недалеко теж від сміттєзвалища, там в сторону. Робляться відповідні зараз документи, тому що ще якби не все готове для того, щоб відкриття було якби офіційне. Та сьогодні на засіданні виконкому було винесено питання про те, щоб в разі потреби десь ховати людей, щоб ми могли там приступити ховати, поки будуть вестися роботи по документації. Тому якби перший крок зроблено, будуть з часом приводити, ну, довга процедура, тендери, виділення коштів, приведення, ну, відповідне, щоб воно мало якийсь європейський вигляд і так далі.